Данило – водій. За кермом 4 роки. Каже, на дорозі завжди уважний, в аварії не потрапляв. Та останнім часом доводиться бути ще більш обачним, бо через відключення електроенергії не працюють світлофори. Так, через часті відключення світла світлофори погано працюють, через це створюються аварійні ситуації, багато ДТП на дорозі. Пішоходи теж часто нехтують правилами дорожнього руху, переходять на положених місцях, в неосвітлених участках дороги. А пішохідка Тетяна наголошує, не нехтує правилами безпеки, тож чекає, поки проїдуть всі автівки, аби спокійно перейти дорогу. А ввечері надягає світловідбивальні стрічки. Дуже часто виникають такі ситуації, що я переходжу дорогу, а їде машина та вже дуже пізно зупиняється, прямо майже перед пішохідним переходом. Ось, і це насправді дуже страшно, адже такі ситуації виникають не тільки у мене, а ще й у моїх знайомих. Світловідбивальні елементи носить і Віктор. Він – велосипедист. Нас, двоколісних учасників руху, важче помічати, особливо в темний час. І тому доводиться виділятися, доводиться обвішувати себе якимись ліхтарями, світловідбивайками і тому подібне. Бути уважними та дотримуватися правил дорожнього руху закликають і правоохоронці, та мають кілька порад для пішоходів і водіїв. Пішоходи повинні бути помітними і помічати водії їх повинні. Для цього потрібно носити або на одязі світловідбиваючі елементи, або флікери вдягати. Для водіїв це зменшити швидкість і уважно слідкувати за дорожньою обстановкою. Правоохоронці наголошують, вночі темний одяг видно лише на відстані до 20 метрів, світлий – до 50, а от флікери – аж до 100 метрів. Також при нагоді стане ще ліхтарик, а от вдень – лише уважність. Даниїл Приходько, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».